Слава Господу, брати і сестри! Знову і знову нагадуємо собі про те, що ми дійсно странники і пришельці, подорожні на цій землі. Собі нагадуємо, нам нагадують, і від цього нікуди ми не дінемося. Дійсно, воно так є. Ми прохожі на цій землі. І Сергій Антонець говорив в п'ятницю про те, скільки людей, як змінюється на землі. Люди, я так сидячи в церкві, знаєте, аж жахнувся від того, що це реальність, яка є, дійсна. За 100 років 6 мільярдів не буде. За 100 років міняється покоління. І потім я почав рахувати, ні, напевно, не стільки, це забагато. Але братя кажу, ще добав ще. Добав ще до 6 мільярдів. За 100 років. Зараз проживає більше 6 мільярдів людей на землі. За 100 років зміниться повністю люди на землі. Нас не буде вже через 100 років. Я не знаю, чого ви радієте, що вас не буде. Взагалі, так все проходить швидко. Нас не тільки через 100 років не буде, ми, можливо, і раніше покинемо цю землю, але наше жительство, да, це є прекрасна надія, яку дав Господь Ісус Христос для всіх віруючих людей. І через те ми не сумуємо, навіть коли чуємо ось такі речі, якби сумні. Все залишимо, все залишиться і все минеться. Я деколи думаю про ці речі, і все ж таки без віри далі туди не заглянеш. Для того, щоб дивитися, так знаєте, вперед, потрібна віра Божа. Людське не йде далеко. Воно зупиняється в тілі, в видимому, в таких речах, які близькі для нас. Але коли ти живеш з надією на Господа, ти можеш сягнути далі в Царство Боже. Тих вулиць Нового Єрусалиму побачити можна. Святих всіх, які будуть з Господом завжди. Тьма тим. Це не можна перерахувати, скільки буде спасених людей. Хоча учні казали, хто ж може спастися? Каже, людям неможливо, а Богу все можливо. Колись неможливо спасти було нас, язичників, але Господь Ісус прийшов на землю для того, щоб спаслися всі. І це факт. Спаслися всі. Сьогодні всякий, хто покличе ім'я Господнє, може спастися. Книга Єклезіаста багато говорить добрих речей, мудрих речей. І одна із таких мудрих речей – це є те, що говориться про час. Про час, який проходить. 12 розділ, 14 вірш. Можливо, навіть 13-й підсумок взяти. Вислухай підсумок усього цього. Бійся Бога і виконуй заповіді Його, бо в цьому міститься все для людини. Виконуй заповіді. І в середу вивчення Божого Слова було якраз про заповіді, про праведність, про вибрання Господнє. І коли я перераховував, скільки Мойсей, говорячи до ізраїльського народу, він, там постійно, знаєте, постійно повторювалося оці всі речі. Виконуй заповіді, дотримуйся заповіді, будь уважний до того, що Господь тобі говорив. І постійно він нагадував, не один раз, для того, щоб було б тобі добре. Для того, щоб було б тобі добре. І суть підсумку цього всього – бійся Бога і виконуй заповіді. Не від того, чи в тебе буде телевізор, чи не буде тебе телевізора. Не від того, чи буде у тебе комп'ютер, чи не буде комп'ютера. Якщо страху Божого не буде, то нічого не буде. Знаєте, в серці. Не будеш мати сили, не будеш мати мудрості, не будеш мати терпеливості і всіх різних речей. Саме важливо якраз боятися Господа і Його заповіді виконати. Бо Бог приведе
кожну справу на суд, і навіть усе втаєне, чи добре воно, чи зле. Ми маємо пам'ятати про те, що ми можемо забувати, ми можемо десь помилятися і не звертати увагу, але написано в Слові Божому ясно і чітко. Бог приведе на суд всяку справу. Всяку справу. Кажуть, що суда не буде. Кажуть, що суда не буде. Дивлячись над ким, Ваня, а над ким не буде суда? Написано так, є правда? Ти зараз кажеш, так написано. Праведник не приходить на суд. Праведник не буде судитися, але я вам хочу сказати, суд потрібно буде всім, і праведникам, і грішникам. Для праведників, щоб оправдати їх, і окончательно назавжди, а грішних осудити також назавжди. І Господь проведе кожну справу на суд. Проходить рік за роком, і в нас є якісь справи. Ми якісь закриваємо, якісь відкриваємо справи, та як, знаєте, як прокурори відкривають, чи хто там слідчий, хто там має право відкрити і закрити справу. Ми відкриваємо справи, якісь закриваємо справи. Тобто те, що було в минулому, вже щось закрили, а щось ми відкрили, воно тягнеться сьогодні і перейде в слідуючий рік. З якими справами я ходжу? Які справи я роблю? Ті справи, які мені соромно показати для людей. Соромно показати для людей. Бути відкритим для людей. Соромно, а Бог то знає, і Він їх приведе на суд. І мені сподобалося, коли один говорив, офіс так збудований, коли зараз для людей дані комп'ютери, і я їду по Червонозоряному, дивлюся, такий новий офіс зроблений, скла весь. І коли включається світло, все просвічується на, знаєте, з усіх сторін скло. І що всередині світло, і дивишся, люди сидять, так знаєте, на другому, на третьому поверсі, столи стоять, на кожному столі комп'ютери. Думаю, раніше як люди жили? Слухайте, ходили на роботу, на заводи ходили, щось робили. І всього не хватало. Зараз сидять біля комп'ютерів, і в магазинах всього повно. Цікаво, де вони це все беруть? Але дивишся на цих людей і просто немає ні стінок, нічого. Все відкрито. І каже, в офіс так збудований для того, щоб ось цей монітор, він був відкритий. Тому що людина може сидіти і працювати за комп'ютером, але людина може сидіти за комп'ютером і просто проводити даремно час. Для того, щоб було все прозоро, щоб видно було. І коли люди знають, що Господнє око або Господь наблюдає за нами, за кожним кроком нашого життя, і людина щира з Богом, то чого їй боятися? Чого їй боятися? А коли Адам згрішив, він ховався від Господа. А хіба можна сховатися від Господа? Не можна сховатися. Сьогодні ми не можемо сховатися від Господа, коли ми думаємо, коли ми щось робимо або коли щось говоримо. І ось це слово говорить, що все Господь приведе на суд. І ми є одні із щасливих людей, що пізнали Ісуса Христа. Тому що те, що, про що соромно сьогодні згадувати, воно в минулому. І Господь нам простив його. Слава нашому Господу! Його кров святає, вона омила нас і оправдала нас, зробила тими людьми, які можуть бути в присутності Божій. Але якщо щось є те, що нам мішає, що потрібно з ним робити? Звільнятися від нього. Звільнятися. Як звільнитися? І живучи в тілі, не просто звільнитися, не просто, знаєте, це є постійна боротьба, і апостол Павло каже, того, чого не хочу, він казав це в минулому, я так думаю, хоча говориться як теперішньому. Те, що не хочу, роблю. І от, наприклад, коли я сьогодні кажу, Господи, це я не хочу, але я роблю. Що мені?
як мені поступити? Господь каже, прийди до мене. Це все можна здолати силою того, хто полюбив нас. Своєю силою неможливо здолати, своєю силою не можна перемогти свою плоть, не можна перемогти гріх, не можна перемогти, знаєте, всякого духа нечистого, диявола, але все це можемо ми здолати силою того, хто нас полюбив. Господь дає силу, слава нашому Господу. Він післав Дух Святий на землю. Ви кажете, приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, ви зможете протистояти. Ви зможете бути святими, ви зможете бути праведними. І в посланні до Єфесян апостол Павло наголосив в 5 розділі 15 і 17 вірш. Тому вважайте, що вам обережно поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не бувайте нерозумними, а розумійте, що є воля Божа. Апостол Павло застерігає нас всіх, що ми використовували в час, бо дні лихі. Дні, в які ми живемо, вони є для нас даровані. І коли була Сестринська, сестри розглядали про час, то якраз момент такий, що в часі, який даний для нас, він даний всім одинаково. Ніхто не буде казати, Господи, ти мені не дав того чи іншого. Нам всім даний час користування одинаково, в одному розмірі. Тільки ми можемо по-різному його використовувати, ми можемо по-різному жити в тому чи іншому часі. Хтось живе в теперішній час, і він задоволений, хтось живе, і хтось незадоволений. Хтось щасливий, хтось нещасний. Все в одному часі знаходиться, який дав Господь. Але Бог дав для тебе і для мене жити не просто випадково ти на землі, не просто для того, щоб прожити і байдужо провести час. Бог дав прекрасний час для нас. Слава нашому Господу! Час свободи, час проповіді Євангелії, час, коли ми пізнали Господа і можемо людям розказати. І на цьому тижні так багато, знаєте, от дивлячись на дітей, які виступали сьогодні, вони вже провели, ну, скільки, 3 служіння на цьому тижні, їздили і в басейн, і в інтернат, вони проводили служіння в школі загальноосвітній, вони вчора проводили служіння в церкві, ви знаєте, вчора наша молодь в піраміді була, була в Аладдіні, могли заспівати різдвяні пісні. Бог дав цей час, слава нашому Господу! І ми можемо його використати для слави Божої. Просто використати як странники і пришельці. Тому що ми багато часу уділяємо на те, що ми залишимо. Але те, що з нами має піти, що з нами має бути і пристати перед нашим Господом, ми маємо на це приділити час. І шкода, що я ні одного грішника не привів до церкви в цьому році. Шкода, що я ні одного грішника не привів в цьому році до церкви. А ви як, брати і сестри? Я думаю, що дехто привів, дехто направив. Можливо, ми не привели, але направляли. Можливо, в слідуючому році хтось прийде до Господа. Хтось прийде і пізнає Господа. Але ми маємо думати про те, як би хоча б одна людина могла пізнати Господа і спастися. Цей час, він даний для цього, для того, щоб спастися. І в Екклезіаста написано ще є 8 розділ, 5 вірш. Хто виконує накази, той не пізнає лиха. Серце мудрого знає час і право. Серце мудрого знає час і право. Як важливо знати і в пору все робити. Правда? Хіба нас учать, а треба потрібно вчити, щоб ми могли б, ну, наприклад, от зараз хто із вас виходить, їде на дачу, виходить з лопатою на огород і копає огород? Снігу ж то нема. Травичка зелена на вулиці. І ще й земля не земля. Хто із вас щось сіє? Ну, хіба що можна посіяти моркву, хіба що можна посіяти там якусь цибулю, ще це можна посіяти.
І гроші можна посіяти. Якщо будеш сіяти цю кулю, то посієш гроші. Можна сіяти. Можна. Ну, дійсно, є така річ, як сівба, вона ніколи не зупиниться. Сіяння і жатва, якщо взяти в духовному змісті, духовний зміст цих речей, воно не зупиняється. Ти сьогодні щось сієш, а завтра щось жнеш. Але я думаю, що на все свій час. На все свій час. І навіть сіяти, знаєте, це як не кидати перлин свиням. Там не потрібно перли розкидати свиням. Це не потрібно там сіяти. Треба сіяти в добру почву. Треба сіяти там, де воно принесе плід, там, де принесе результат. І тому сьогодні Слово Боже зауважує про те, що хто виконує накази, хто виконує заповіді Господні, хто шановує Господа, хто має страх Господній, тому Господь в його серце дає знання таке, дає знання, він дає мудрість, він знає час і право, він знає. Хай Бог благословить вас, брати і сестри. Закінчується цей рік, і ми знаємо, що усьому під небом свій час. Всьому під небом свій час. Як добре, коли воно все впору робиться. Впору, знаєте, ми можемо робити те, що Господь дає для нас. Наприклад, я не розумів таких речей, коли люди казали, піду на пенсію і буду служити тоді Господу. А чому не йти на пенсію і жити для себе? А молоді роки посвятити для Господа? А найкращі роки посвятити для Господа? А коли підеш на пенсію, живи для себе? Ні. Рекав, піду на пенсію, буду служити Господу. Коли співати вже не можеш, коли вже, ну, ви самі знаєте, да, хто пенсіонер? Я ще не пенсіонер, я ще не знаю. Але ви самі знаєте, коли людина доросліша, вже в неї не те. Пора пройшла така. Саме найкращу пору треба віддати для нашого Господа. І тому усьому під небом свій час. Бог дав сьогодні для нас день. Брати і сестри, будемо цінувати часом. Будемо використовувати його для слави Божої. І так само в цьому часі в нас багато справ є. Давайте ми зробимо все те, що ми можемо зробити. Що ми можемо зробити? Знаходимо в Писанні, як люди використовували час. Навіть коли всі обставини були проти них. Жінка, яка була 12 років, хворіла, знаєте, і вона витратила все. І вона в своєму серці поклала. Цей час я використаю. Тут є Ісус Христос. Як би мені не було б тяжко, я хочу торкнутися Його. Вона пробралася, поклала в своє серце. Я торкнуся Його одежі. Як я торкнуся, я буду здоровою. Ви знаєте, вона приклала максимум зусиль для того, щоб торкнутися Ісуса Христа. Отримала результат. Вона отримала те, що потрібно було для неї. Вартимей сліпий, який сидів і проходила ось натовп людей. Він почув, що Ісус іде. Він почав кричати, Ісус, син Давидів, помилуй мене. Він використав цей час. Бог дав для нього цю можливість, знаєте. Його заставляли мовчати. Його заставляли мовчати. Але він просив, Ісус, син Давидів, помилуй мене. Привели його до Ісуса. І він дав йому прозріння. Прозріння. Маленький ростом, можливо, начальничок такий, знаєте, десь був, в налоговій інспекції. І йому серед тої натовпу того всього було незручно знаходитися. І він собі знайшов зручне положення, місце, вилізти, знаєте, на дерево, бути вище всіх. Можливо, він в серці був вище всіх. Але йому захотілося використати момент, побачити Ісуса, побачити Його. Щось робилося в серці, і ніхто не знав, що в тому серці робиться, знав Господь. І він каже, Захей, зліз з дерева. Сьогодні мені потрібно бути
в домі твоєму. І коли він туди прийшов, не потрібно було багато слів. Він все розказав. І Христос сказав, прийшло спасіння для цього дому. Що в тебе серці робиться, знає Господь. І знає наміри твоєї душі тепер, зараз, в цю хвилину. Господь, з якими намірами ти тут є на цьому місці? Яке бажання твого серця? Чи ти маєш ціль в своєму житті? Чи ти прийшов цілеспрямовано на це служіння? Чи просто прийшов за звичаєм? Прийшов, відпочинеш тілом, душею? І це добре. І це добре. Але в мене сьогодні є ціль. Якщо я цілеспрямовано прийшов, так як подорожній на цій землі, на ось цій зупинці, в цей оазіс, де є жива вода, де є цей хліб, який я можу, знаєте, підкріпити свою душу, є на цьому місці Господь, який може, знаєте, задовільнити всяку потребу, яка є в серці тих, які цілеспрямовано шукають, які використовують час. Тому що такого часу більше не буде так, як сьогодні. Буде інший час, буде інша можливість, буде інша ситуація. Але сьогодні використай цю можливість. І хай Господь благословить вас всіх, що ми могли, використовуючи можливості, отримувати від Господа те, що нам потрібно для нашого життя, і прославляти Його в тілах і душах наших. Амінь.